Вітаю на каналі Щоденник господині. Мене звати Наталі і сьогодні буду садити цибулю на зиму. Посадка відбувається дуже швидко і легко. Догляд теж мінімальний, не потребує великих витрат і зусиль. В цьому сезоні був у нас сорт Радар і Шекспір. Дуже сподобались ці сорти. Смачні, соковиті. Цибулю ми садимо тільки на молоду, і впродовж всього літнього і весняного сезону ми з зеленою і звичайною цибулею. Ось так безжалісно ми її вириваємо і використовуємо в їжу. Цибулю я нічим не обробляю, тільки мульчую і все, навіть прополювати не дуже встигаю. Але цибуля росте гарно, тому що ми її поливаємо. Ви бачите, сорт радар, і зараз в цьому сезоні ми теж будемо її садити. Ділянку підготувала, перекопала і програблила. Ці гілки залишились від помідорів. Після посадки накрию сухим листям і покладу гілки. Тому що від сусідських кішок немає спасу, у них там 8 чи 9, а у нас один кіт. І ось ті дівчулі. Люблять ходити до нас в гості. Цибулю на зиму садимо з 25 жовтня по 10 листопада, Україна, Київська область. За лунним і місячним календарем не спостерігаю, тільки за погодними умовами. Погода суха, гарна і земля не повинна бути дуже волога. У мене декілька ділянок під цибулю. Ось тут, наприклад, гарна земля. Тому використовувати буду тільки попіл. Перед посадкою цибулю потрібно перебрати. Посадковий матеріал повинен бути на вигляд здоровий, не м'який і без ознак пліснявий, гарно просушений. Шийку при посадці на зиму не обрізають. Це потрібно робити тільки навесні. Буває зустрічається таке, тому потрібно все перебрати. Бороздки роблю на глибину 10 см. Трошки присипаю попілом. Далі трошки землі, щоб цибуля не торкалась попілу. Ущільною рукою і ставлю цибулинки на відстані 10-12 см. Між рядами 20-25 см. Все накриваю землею шаром 6-7 см. А зараз підемо на ділянку, там, де земля у нас пісок піском. Тому тут буде інший спосіб посадки. Боростки роблю більш глибокі. Кладу перегній послід від кролів, перегулявший. Далі трошки попіл накриваю землею невеликим шаром, для того, щоб цибуля не торкалась попілу. Все Це ущільною рукою, щоб посадковий матеріал рівно стояв. Поставили цибулинки відстань 10-12 см. Все це спочатку присипаю вручну, а потім сапкаю для того, щоб цибуля не переверталась, у нас є тут кому перевертати її. Шар землі, котрим я накриваю, теж 6-7 см. Все, майже все готово. Залишилось накрити листям і гілками, щоб зберегти свій врожай від птахів і тварин. А зараз наприкінці відео покажу одну тему. Кожен рік після збору врожаю ми засіваємо залишками зерна від кроликів. Отакі невеликі діляночки. Кролики з'їдають не все. А буває доволі часто, просто надкусують. Все це з годівниць я збираю і восени сію. Ось тут, бачите, овес і ячмінь. Таким чином, для курочок до самих морозів є зелень. Кроликам теж додаю до раціону, але перед цим дуже гарно підв'ялюю. І таким чином, коли вже немає трави, а у нас тут є. А на сьогодні все. Я з вами прощаюсь. Хто ще не підписався, обов'язково зробіть це, щоб бути завжди в курсі новин по сезону. Дякую за перегляд, всім пока-пока!